Мене звати Анна. Я навчаюсь в Словаччині вже 5-й рік за спеціальністю міжнародні відносини та дипломатія. По-перше, я поїхала навчатися за кордон, тому що мене не влаштовувала українська система освіти. Навчання в Словаччині безоплатне, але лише словацькою мовою. Тому десь за півроку до поїздки я почала вивчати словацьку мову. В ті часи ще не хотіли. Від мене ще не хотіли сертифікат про знання словацької мови, але зараз, наскільки я знаю, це все міняється. На жаль, те, що я вчила, мені не дуже сильно допомогло. Після мого приїзду початок був дуже складним, того часу не вистачило для вивчення мови. Величезним плюсом для мене була можливість поїхати на навчання за програмою Erasmus. Erasmus – це програма Європейського Союзу, яка підтримує мобільність у сфері освіти. Я отримала та використала цю можливість протягом своєї магістратури. Спочатку я вибрала поїхати на навчання в Карловому університеті в Чехії. На другий свій Erasmus я поїхала в 2020 році і вибрала Італію. Поки що я планую залишитися в Словаччині та розвивати кар'єру тут, але, можливо, в майбутньому я переїду в іншу країну. Мене звати Таня. Я навчаюся у Страсбурзькому університеті на факультеті мов, на першій магістратурі. Вивчаюсь на викладача іноземних мов. В Україні я навчалася в ДНУ імені Олеся Гончара на філологічному факультеті на кафедрі романських мов. І коли я вивчала французьку мову, після 4 років я отримала можливість поїхати до Страсбурга за програмою обміну Erasmus+. І там я змогла побачити, що це таке європейська освіта, що це таке навчання у французькому університеті, і я, звісно, захотіла повернутися. В Україні, мені здається, що на всіх факультетах так, є певні, протягом кожного семестру ми вивчаємо якісь додаткові спеціальності. Наприклад, я на філологічному факультеті вивчала економіку. У Франції такого немає. Ми вивчаємо суто те, що стосується нашої майбутньої професії. Перша найбільша складність – це була фінансова частина. Тобто треба передбачити справді, щоб у вас було багато грошей. Тому що, якби, так, навчання безкоштовне, але треба зробити цей реєстраційний внесок. Коли ви реєструєте свою візу, треба заплатити теж певну суму за марку фіскальну. Що б я ще могла сказати? Не бійтеся. Не бійтеся їздити за програмами, не бійтеся вступати. Поки що я не можу сказати, чи збираюся я повернутися. Можливо, я буду десь викладати в іншій країні.